32 команди, понад 400 учасників. Змагалися у Луцьку за звання переможця 58-ї легкоатлетичної естафети. Її приурочили до річниці перемоги над нацистськими загарбниками. Хто ж посів перше місце, знає Ірина Сватула. 12 етапів протяжністю більше ніж 3,5 тисячі метрів. Таку відстань долали учасники змагань. Я вже в цих змаганнях приймаю не перший раз участь, це другий. Тому я приймаю цю участь, тому що я займаюся професійно легкою атлетикою. Я вже неодноразово виступав на чемпіонатах України, і в мене це все добре виходить. І так приходиться за школу виступати, щоб її підтримати. Щоб розвивати такий спорт в школах, щоб у нас було якесь майбутнє в Україні. Я біжу перший раз, для мене це щось нове. Брала я участь, тому що потрібно було підтримати свою школу, виступити заради неї. І я задоволена результатом, пробігла я добре. Бігла 200 метрів на вулиці Шопена. Було неважко. Хожу до тренажерного залу, ще футбол граю, ну я спортивна. Не скажемо, що перемога далася легко, перемога дається завжди тяжко, є велика дуже конкуренція, коледжі дуже показали гарний рівень. Ну, так вийшло, що ми зайняли перше місце, в нас останній тур, можна сказати, останній етап хлопець дуже гарно пробіг і здобув нашу перемогу. Якби останній етап ми пробігли гірше, то ми б отримали друге місце, не перше. Ну так, нам дуже сподобались змагання, ми отримали дуже багато адреналіну від цих змагань, емоцій. Ну, ми дуже раді перемозі. Упродовж останніх 4 років естафетою вшановують пам'ять не лише загиблих під час Другої світової війни, а й полеглих в зоні АТО. Присвячена все ж таки перемозі над нацизмом, але в той же час це вже традиційно йде. І показати, всі школи готуються, вузи готуються. І вони показують, яка все ж таки фізична підготовка в школі, на якому рівні іде, якщо беремо в школі уроки фізичної культури. Діти дійсно хотіли приймати участь. І з самих початків і в кінці боролися, ви бачили на фініші, вже вони в призи не попадали, але боролися за свою школу, щоб показати, ну, хоча б чуть-чуть кращий результат за іншу школу. Оце мене приємно, дуже здивувало сьогодні. Учасники естафети змагалися за першість у 5 групах – вищі навчальні заклади, середні, школи, спеціалізовані навчальні заклади і спортивні громадські організації. Переможцями стали Східноєвропейський національний університет, Луцький педагогічний коледж, школа номер 14, команда номер 1 обласного ліцею з посиленою фізичною підготовкою та Центр туризму, спорту і екскурсій.